9 година. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Зафіксовано більше 20 обстрілів. На Луганщині та півдні Донеччини окупанти вели вогонь із мінометів. На інших ділянках – із гранатометів та піхотного озброєння. У більшості випадків армійці мусили відповідати, щоб погасити активність ворога. Військові розповіли подробиці запеклого бою, що відбувся поблизу Кримського 5 днів тому. Тоді загинули 4 наших армійців. Геннадій Вівденко побував на передовій та поспілкувався з бійцями. Дістатися на місце боїв непросто. Машину доводиться виштовхувати журналістській групі власними руками. Стали відомі обставини жорстокого бою, який відбувся 23 листопада. Тут, на Бахмутській трасі, біля селища Кримське, він тривав майже увесь день. Мобільна група перевіряла місцевість на міни. Зіткнулися з ворожим загоном з 12 бойовиків. Вирішили атакувати і переслідувати. Ніхто не хотів ніякої слави, ніхто не хотів ніяких подвигів. Пацани виконували свою роботу. Ворог був помічений. Потрібно було щось робити, бо він мог пройти у тил двом ротам і нашій, і нашим сусідам. Від нашого спостережного пункту до позиції сепаратистів 30 метрів. Група переслідування з 12 українських бійців потрапила у засідку. Як виявилось, там завчасно в них був підготовлений укріплення, і споруди, і вогневі позиції, і була підігнана і важка техніка. Це була дійсно гармата, але танкова гармата. 4 наших солдатів загинуло у бою, 3 були поранені. 1 після поранення потрапив у полон. Інтернет-ресурси вже виклали у мережу відео з ним, де лунає характерний російський акцент. Давай, смотри, ще раз скажу, щоб більше не це, 20 разів не лазить. 2 поранених бійців у цей час з боєм виходили з ворожого оточення. Бій тривав з 8 ранку до 2:30. Довелося задіяти українські міномети. За словами наших бійців, вогнем знесли увесь фланг оборони ворога. У нього значно більші втрати. Кількість загиблих окупантів у штабі нашої бригади підраховують за радіоперехопленнями. Дійсно, мінометна батарея була підключена, але це була мінометна батарея, дозволена мінськими угодами 82-го калібру. Після нашого короткого інтерв'ю з учасниками того бою супротивник знову відкриває вогонь на Бахмутській трасі. Так, речі, давайте до машин. Вони помітили велику кількість людей на КСП. Чути, що це пулемет покине. Геннадій Вівденко, Євген Похальчук, Анатолій Воробій. Новини, телеканал Інтер із Луганської області. Ще 2 місяці перебуватиме під вартою український журналіст Роман Сущенко. Напередодні таке рішення оголосив Московський суд. Засідання, як і попереднє, відбувалося в закритому режимі. Українець у суді передав вітання рідним, сказав, що в нього все добре, та заявив про тиск на його адвоката Марка Фейгіна. Нагадаю, Романа Сущенка затримали у Москві торік у вересні. Російська сторона звинуватила українського журналіста у шпигунстві. А в Білорусі висунули звинувачення журналісту Павлові Шаройку. Тамтешні КДБ звинуватили його в шпіонажі. Українець усі звинувачення відкидає. Його тримають у слідчому ізоляторі. Нагадаю, кореспондента українського радіо Павла Шаройка заарештували 25 жовтня в Мінську. Але про це стало відомо лише 2 тижні тому. У Празі на учасників української акції напали росіяни. З вигуками «Крим наш» вони намагалися спровокувати українців на сутичку. 2 з них кинулися на стенд, який розповідає про окупацію Криму і війну на Донбасі. А ще кричали, що Росія в разі потреби наведе лад і в Чехії. Заспокоїла кримнашистів поліція. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. У Черкасах досі з'ясовують, кому належить каналізаційний люк, до якого упав і загинув 6-річний хлопчик. І хто зняв з нього покришку. А поки шукають винних і вирішують, як протидіяти крадіям металу, поліція взялася за профілактичні рейди пунктами приймання брухту. Ця трагедія сколихнула усе місто. Життя 6-річної дитини обірвалося через бажання крадіїв металу підзаробити на каналізаційній кришці. Малеча впала у відкритий колодязь. Але люки у Черкасах як крали, так і крадуть. Через тиждень після трагедії патрульні рушили у рейд пунктами прийому металобрухту. Цей буквально у кварталі від місця, де загинула дитина. Перевірці працівник пункту не дивується. Навіть сам запрошує поліцейських до складу. Каже, кришки з колодязів власник пункту під загрозою великих штрафів заборонив приймати. Хоча без хатьки їх і заносять.
Потрібно викликати поліцію і складати відповідні. Ні, ну розумієте, мені з телефона, у мене нету на карточці грошей. Я вас зрозумів. Попередьте свого хазяїна, щоб вам провів або телефона. Подібні пункти прийому вторсировини у Черкасах ледь не у кожному кварталі. Ціни на чорний метал, з якого зроблені каналізаційні люки, від 3,5 до 4,5 гривень за кілограм. Працівник прийомки переконує, люки майже ніде вже не приймають. Їх розбивають на мілкі кусочки і приймають. Ні, це забороне. Вечірці, п'яниці ходять, носять усе. Ну я сказав зразу їм, ребята, не буде ніхто приймати за прищу. От працівник цього приймального пункту, ледве побачивши патрульних, перед їхнім носом закрив приміщення. Патрульна поліція, відчиніть. Можливо, у них знаходяться ті самі люки, які викрадають. Щось, можливо, хоче приховати до них. Заходити без запрошення і тим паче перевіряти пункт прийому металу правоохоронці не мають права, без санкції суду. Тому патрульним залишається лише одне – поїхати ні з чим. У добропорядність власників прийомок директор водоканалу не вірить. Каже, з вулиць щороку зникають сотні чавунних люків. Я констатую факт – кришки крадуть. Не моя функція шукати злодіїв, розумієте, і давати оцінку тим власникам металоприйомних пунктів. Дійсно, вірить їм чи не вірить. Після трагедії з дитиною депутати міськради вирішили замінити всі металеві люки у Черкасах на композитні. Крадіїв металу пластик не цікавить. Та для початку влада проведе інвентаризацію всіх колодязів, адже, як виявилося, чимала кількість з них безхозні. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. У Миколаєві правоохоронці виявили склад зброї, який організував місцевий безробітний. У його оселі знайшли автомат, дві гвинтівки, сім пістолетів, гранату і близько тисячі набоїв. За оперативними даними, усе це було завезене з окупованого Криму і призначалося для місцевого криміналітету. Зброю віддали на балістичну експертизу, щоб перевірити, чи не фігурувала вона у злочинах. Разом із арсеналом у помешканні знайшли кущі марихуани і вже готове до вжитку зілля. Партію гашишу на півмільйона доларів виявили на українсько-угорському кордоні. Його віз в Україну мешканець Буковини, щоб потім переправити до Росії. Під час митного контролю у чоловіка знайшли три коробки нібито з дитячими засобами гігієни, а в них 33 кілограми зілля. Кур'єра затримали, встановлюють інших причетних до наркотрафіку. Від 1 січня швидкість руху автомобіля в населених пунктах України обмежать до 50 кілометрів за годину. Зараз це 60 кілометрів. В Укравтодорі стверджують, таке рішення збільшує шанси вціліти для пішоходів у разі ДТП. Крім того, значно зростуть штрафи. Зокрема, за перевищення швидкості доведеться заплатити 3400 гривень. Зараз стягують 510. Обмеження до 50 кілометрів за годину діятиме не на всіх міських магістралях. Подекуди місцева влада матиме право встановлювати вищу швидкість. Ну і ще одна новація. Від сьогодні перше посвідчення водія в Україні видаватимуть на 2 роки. У МВС повідомили, якщо за цей час шофер скоїть не більше 2 адмінпорушень, одержить постійний документ. Якщо ж буде зафіксовано більше, знову матиме тимчасове посвідчення, але вже після повторних практичних і теоретичних іспитів у сервісному центрі МВС. Правоохоронці також зазначили, гранична швидкість для початківців – 70 км за годину. Будинок ветеранів сцени, який місяць тому заборги вже відключали від теплої водопостачання, може знову опинитися в комунальному пеклі. У жовтні заборгованість погасили завдяки благодійникам, але з нового року мізерне державне фінансування може спричинити чергове відключення. На звернення дирекції будинку для літніх людей і спілки театральних діячів Міністерство культури не реагує. Ситуація розбиралася Ольга Клюєва. І Жизель танцювала, і Пахіто танцювала. Вона танцювала зіркові балетні партії. Її аплодували тисячі захоплених глядачів. Утім, самотня старість змусила балерину переселитися з власної квартири до державної установи. У мене нікого на цій землі не залишилось. І я сама собі вибрала ось цей дім. Цього року з настанням холодів у будинку ветеранів сцени, де живуть кілька десятків колишніх театральних діячів, почався справжній екстрім. Спершу ветеранам за борги відключили воду, потім не увімкнули тепло. Люди хворіли,
Та багато людей хворіло, не вставали з ліжок, лежали, тому що холодно. А коли пенсіонерів від холоду намагались рятувати нагрівачами, старі електромережі не витримали навантаження. Дивом вдалося уникнути пожежі. Слава Богу, що дом не загорівся, от і вовремя успіли, да, це все предотвратити. На погашення поточних комунальних боргів останнього притулку старих акторів волонтери зібрали понад 100 тисяч гривень. Утім, як розрахуватись за комуналку наступного року, невідомо. У владних кабінетах на проблеми старих митців закривають очі. Про цю проблему знає міністр культури, я йому неодноразово про це казав, і на нього є написані листи. Друге питання, що Міністерство культури веде таку політику, що всі листи, на які ми пишемо, на жодного немає відповіді. Так, на жодного. Директор будинку каже, що його підопічні, хоча й колишні зірки сцени, народні артисти і відомі митці, люди напрочуд невибагливі. На комунальні незручності ніхто з мешканців будинку не скаржиться. Тут живуть минулим і нарікають хіба що на старість. Ні на що не жалуєтесь ви нічого? Ні. Ну, на старість. На те, що вже возраст. Похолодало різко, да? Я навіть трішки сама простудилася. Ну, нічого, все зникло. Надіятися на волонтерів, це, звісно ж, не всегда волонтер найдется. Сегодня они есть, завтра их нет. Понимаете, в чем проблема? И я считаю, что государство все-таки должно опекаться старичками нашими любимыми, потому что они все проработали в государственных установах всю свою жизнь. Директор впевнений, якщо наступного року держава не збільшить фінансування, дім ветеранів сцени просто перестане існувати. А ще мешканці розповіли нашій знімальній групі, що останнім часом невідомі люди з землевимірювальними приладами приїздять до будинку, який розташований у мальовничому куточку під Києвом, і роблять заміри землі. Без жодних пояснень. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Страшна хвороба вразила 5-річного Іванка з Дніпра. Хлопчикові півтора місяця тому діагностували лімфогранулематоз – злоякісне захворювання лімфатичної системи. Лікарі виявили дві пухлини, життя хлопчика врятували турецькі медики. Тепер матір винна іноземній клініці 23 тисячі доларів, а ще потрібні гроші на хімію. Рідні бояться, щоб у дитини не стався рецидив. Всі будемо стріляти одразу. Тільки я перший. Так, говорились. Це мій подарунок. Кілька днів тому Валерія з сином Іваном повернулася зі Стамбула. Там хлопчикові видалили дві злоякісні пухлини розміром з перепелені яйця. Одна була на спині, інша на шиї. Закордонні лікарі навіть не вимагали передплати – 23 тисячі доларів. Адже тягнути з операцією не можна було ані дня. Опухоль колосальна. Кальцинат пішов в легких, а в Турції пропульпірували, що опухоль пішла в плечо. Туди ми відправляємо гроші постійно. Їх просто вже нету. Ну, 1850 долларов – это 50 тысяч гривен почти. Это очень много за один анализ. Без них они не могут нам назначить лечение. Про страшну хворобу сина Валерія дізналася півтора місяця тому, коли у хлопчика почала стрибати температура та з'явилася підвищена пітливість. Після аналізів вітчизняні лікарі шокували матір. У дитини підозра на рак. Я сподівалася, що це неправда. Я нікому не говорила, щоб не злазити. Я вже почала вірити, що угодно. Українські медики порадили жінці вести сина на лікування до Стамбула. Валерія каже, її дитина у руках професіоналів. Вони вже врятували йому життя, видаливши злоякісні пухлини. Тепер треба починати лікування, а у родини немає грошей навіть на аналізи. Потрібно ще щонайменше 15 тисяч гривень. Батько Івана Антон нині в зоні АТО. Гроші висилає на картку. Близькі та знайомі допомогли, коли вперше відправляли Ваню до Туреччини. Зараз збирати кошти стає все важче. Сыном сказали, нельзя оттягивать. В нашем случае особенно нельзя. У нас нет иммунитета, который может бороться. И мы очень переживаем, чтобы не начали опять разрастаться опухоли. Туда надо лететь опять с какой-то суммой, чем того, что мы там еще должны оплатить сумму. И в день, и в ночи Валерия думает, де дістати десятки тысяч долларов на лікування та ховає від сина сльози. У нього незабаром свято, 17 грудня виповниться 6 років. Ваня планує запросити у гості найкращого друга Максима та замовляє подарунок. А какой ты хочешь себе подарок на день рождения? Хочу. Сядь нормально, пожалуйста. Хочу Optimus Soprano. Сама ж Валерія хоче лише одного – повного одужання сина. І просить у небайдужих допомоги, аби сплатити за лікування Вані. Наталія Савченко, Олена Мендалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал «Інтер». Допомогти врятувати Іванка можете і ви. Номер банківської картки, на яку слід переказати гроші, зараз на екрані. Ці ж реквізити та контактні дані батьків хлопчика можна знайти на сайті подробності.ua в рубриці «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.
Троє людей загинули внаслідок вибуху в будівельному магазині Тель-Авіва. Чотирьох доправили до лікарні з тяжкими пораненнями. Опісля у крамниці спалахнула пожежа, будівля обвалилася. Рятувальники не виключають, що під завалами знайдуть більше жертв. Причини вибуху наразі не встановили, та слідчі впевнені, це не теракт і не умисний підпал. Десятки тисяч людей досі у зоні ризику поблизу вулкана Агунг на Балі. Тих, хто не встиг виїхати, влада погрожує вивезти примусово. Багато балійців не вірять, що станеться виверження, і не хочуть покидати рідні домівки. Вулкан і далі викидає стовпи диму та пилу. Востаннє він вивергався у 1963 році. Тоді загинуло понад 1500 людей. У Польщі правоохоронці вистежили банду злочинців, які незаконно працевлаштовували українців. Уже затримали 5 осіб, зокрема лідери угруповання. Аферисти з Мазовецького воєводства виробляли дозволи типу А. Такий документ є найважливішим для перебування іноземців. Він дає змогу залишатися в Польщі безперервно впродовж року і весь цей час легально працювати. За шахраями стежили 2 роки. Затримані поки що свою провину заперечують. Міжнародний олімпійський комітет довічно дискваліфікував 5 російських спортсменів, які брали участь в Олімпіаді у Сочі у 2014-му. Їх визнали винними у порушенні антидопінгових правил. Серед покараних представники російського скелетону, 2 бобслеїсти та 2 біатлоністки. Зокрема, срібну медаль Ольги Вілухіної тепер віддадуть українці Віті Семеренко, яка у тій гонці фінішувала 3-ю. У Берліні відкрили головний різдвяний ярмарок. Святкові торги тут влаштовують 34 роки поспіль. Місцеві жителі і туристи приходять сюди по теплий глінтвейн і новорічні сувеніри. Після торічнього теракту на ярмарку суттєво посилили охорону. Торговельну площу оточили бетонними блоками, а 19 грудня, в роковини нападу, там відкриють монумент загиблим через наїзд вантажівки. Тоді жертвами стали 12 людей. В іншому німецькому місті Дортмунді засвітили найвищу ялинку у світі. Різдвяне дерево 45 метрів заввишки склали з понад 1500 невеликих. Його гілки прикрашають 200-кілограмові янголи та 2-метрові свічки. Загалом на ялинці майже 48 тисяч прикрас і вогників. Подивитися на яскраве видовище прийшли тисячі німців. До Різдва готовий і Білий дім. Господиня Меланія Трамп відкрила прикрашену президентську резиденцію. На оздоблення пішло 3000 метрів стрічок, 300 метрів гірлянд та 18 тисяч ліхтариків. Головною окрасою стала 5-метрова ялинка у блакитній кімнаті. Крім неї, у різних куточках резиденції поставили ще 52 різдвяних дерева. У грудні до президентського подружжя завітають 25 тисяч гостей. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Олексій Фадієв. А в мене поки що все. Гарного дня і до зустрічі завтра зранку.